Працювали сьогодні і депутати облради. Народні обранці зібралися на позачерговій сесії. Вирішували, які бюджетні установи в області отримають додаткові кошти. А це понад 80 мільйонів гривень. Ірина Шевчук розповість більше. Майже 82 мільйони гривень надійшли в область за запитом Чернівецької адміністрації, аби покрити заборгованість у буковинських бюджетних установах. А таких у краї чимало. Прошу включити в порядок денний питання щодо результатів роботи міжфракційної робочої комісії обласної ради з вивчення питання фінансування та роботи комунальної установи Сокирянська центральна районна лікарня. Там вже два місяці заборгованість по зарплаті. І ця вся проблема буде і надалі, якщо ми не почнемо працювати. А в робочому порядку, як кажуть наші колеги, воно до сих пір не вирішено. Пропозицію депутата прийняли протокольним дорученням. Загалом гроші направили на заклади охорони здоров'я, освіти та культури. Насамперед, аби видати зарплати. Крім того, за ці кошти проведуть капітальний ремонт у ДНЗ в Топорівцях та замінять вікна у школі на Глибоччині. Попри те, що зміни до бюджету – питання, якому присвячена позачергова сесія, бурхливі обговорення стосувалися інших проблем. Зокрема, надання статусу ветеранів війни добровольцям. Я подала цю програму сама. Тобто адаптовану під Чернівецьку область я розробила і подала її. Ми впираємося в глуху стіну. Мені помічниця пана Півня каже, що юристи розглянули документи і все добре. Вчора на медичній комісії пан Півень мені каже, що потрібно ще якісь засідання з юристами і рішення ваше не є легітимним. Наближається зимовий період. Родини цих добровольців, вони не в стані скористатися соціальними своїми гарантіями та пільгами. Ну, а що так довго це все тягне? Спочатку робили свою програму, але вона не виходила в нас. Тому повернулися за допомогою пані Рюминої до зразка Франківської області і вирішили адаптувати її до нашої області. Компромісу в цьому питанні досягли. Давайте сьогодні визначимо термін дві неділі, і через дві неділі всі документи мають бути готові. Ніби всі погоджуються, але результату справді немає ніякого. Рішення прийняли протокольним дорученням. Зачепили депутати облради і культурну сферу. Так заснували почесну відзнаку Чернівецької облради за заслуги перед Буковиною. Ставлю даний проект рішення в цілому. Хто за таку пропозицію, будь ласка, голосуємо. В цілому. Прошу підтримувати депутатів. Рішення прийнято. Разом із тим присвоїли звання почесний громадянин Буковини дуету «Писанка». У нас було клопотання генерального директора Чернівецької обласної філармонії Візнюка Анатолія Юрійовича щодо присвоєння звання почесного громадянина Буковини солістці дуету «Писанка», тому що Савчук Оксана Васильівна і Іван Михайлович Кавацюк – це є одне ціле, це є сім'я, це є дует, який, я думаю, ніхто не буде мати нічого проти, вони працюють разом. Разом все життя, вони разом співають, вони разом відвідували зону АТО. На наступній черговій сесії депутати знову розглянуть зміни до бюджету, але вже перерозподілятимуть залишки. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.